3 вересня, коли генеральний директор шахтоуправління «Покровське» Леонід Байсаров завітав до вишу, аби привітати студентів з початком занять, він зазначив, підприємство приділяє велику увагу спадковості поколінь, а Красноармійський індустріальний інститут є справжньою кузнею кадрів для шахтоуправління. Тільки у цьому році сюди прийшли працювати 160 молодих спеціалістів, і 50 з них – випускники Красноармійського інституту. Тоді ж Леонід Володимирович наголосив, вчитись треба завзято, а умови для цього будуть гідні. Чтобы сделать ваш учебный процесс более современным, уже в ближайшее время студенты вашего вуза смогут пользоваться беспроводным интернетом на территории вашего института. Лише на початку тижня студентам пообіцяли такі інновації. І вже за кілька днів Wi-Fi почав працювати. В среду, 5 сентября, уже были установлены 3 точки доступа, которые обеспечили покрытие территории библиотеки, читального зала и рекреационных зон в учебных корпусах. Таким образом, это обеспечит возможность доступа студентов к сети интернет, к информационным источникам, с личных ноутбуков, смартфонов. Про те, що в інституті з'явиться вільний доступ до інтернету, студенти навіть і не мріяли. Але зараз залюбки користуються цією можливістю. Это очень удобно заходить на сайты самого института, на кафедры, потому что не всегда есть методички, которые можно взять с собой домой, тут можно прийти, поработать. Не всегда в библиотеке есть источники, учебники, там, которые полностью раскрывают тему по контрольной работе, поэтому можно посмотреть в интернете, через Wi-Fi зайти и посмотреть контрольную работу темы. Користуватися безпровідним інтернетом студенти можуть як на території інституту, так і на його порозі. А це досить зручно для молоді.